Всім привіт! Мене звати Олег Грива. Сьогодні я хочу поговорити про другу частину по роботі зі страхами. Поїхали! Підпишіться на мій канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок. Контроль розуму – це результат самодисципліни і звички. Або ви контролюєте, або він керує вами. Компромісу бути не може. Крім 6 основних страхів, люди страждають іще від одного зла. Це зло створює споживний ґрунт, у який проростають насіння невдач. І це тяжко назвати страхом у повному сенсі цього слова. Це зло живе глибше і настільки його більш фатальне, чим результати всіх 6 страхів. Щоб ви точно зрозуміли, що я маю на увазі, назвемо це зло бути під негативним впливом. Люди, які змогли досягнути великих статків, завжди захищаються від цього зла. Люди бідні ніколи цього не роблять. Люди, які досягли у цій сфері, повинні готувати себе до супротиву цього зла. Визначте, є ви під негативним впливом. Якщо ви зробите цей самоаналіз, тоді повністю лишите себе можливістю досягнути поставленої цілі і виконати свої бажання. Аналіз повинен бути глибоким. Прочитав всі питання для самоаналізу, намагайтесь відповісти на них максимально відкрито і правдиво. Зло – це небезпечне, тому що приймає багато різних форм життєвого досвіду. Інколи воно проникає у розум через слова родичів, які сказані самим кращими намірами. А часом воно проривається внутрішньо, закрашується особисте відношення людини. Але завжди це смертельна отрута, хоча б і діє не миттєво. Як захиститися від негативних впливів? Щоб захиститися від негативних впливів, особистих результатів дій негативно налаштованого оточення, ви повинні зрозуміти, що у вас є сила волі. Ви повинні постійно користуватися силою волі, поки вона не сформує у вас міцний імунітет від негативних впливів. Розумійте, що ви, як і будь-яка інша людина, від природи ледачі, байдужі і підтверджені будь-яким впливом, відповідно вашим слабкостям. Розумійте, що ви від природи підтверджені всім 6 основним страхам. І зрозумівши це, виробіть у собі звичку, яка допоможе подолати ці страхи. Розумійте, що негативні впливи часто впливають на вас через підсвідомість, щоб їх тяжко виявити. Намагайтеся закрити розум для тих, хто подавляє вас або іншим чином негативно впливає на вас. Свідомо прагнете до кола людей тих, хто заставляє вас думати і діяти самостійно. Не очікуйте неприємності, оскільки очікування мають звичку збуватися. Безсумнівно, сама розповсюджена слабкість властива всім людям. Ця звичка розкриває свій розум для негативного впливу зі сторони інших людей. Ця слабкість найбільш шкідлива, тому що більшість її навіть не розуміють. А ті, хто признають її присутність, не мають проблем виправити цю ситуацію, а можливо і відмовитись це зробити. І тоді негативний вплив оточуючих стає невід'ємною частиною їх повсякденного життя. Щоб допомогти тим, хто хоче побачити себе у істинному світлі, я підготовив ряд питань. Прочитайте їх і дайте відповідь на них у голос, щоб почути власний голос. Це допоможе вам бути чесним і відкритим самим собою. Питання для самоаналізу. Часто ви скаржите на погане самопочуття. Якщо так, тоді яка причина цих скарг? Помічаєте ви промахи оточуючих, навіть самі незначні? Часто ви робите помилки у власній роботі. Якщо так, тоді чому? Властиві вам сарказм і грубість у розмові? Не властиві вам свідомо уникати співпраці з іншими людьми? Якщо так, тоді чому? Часто ви страждаєте від нетравлення. Якщо так, тоді у чому причина? Не здається вам, що життя марне і безнадійне? Якщо так, тоді чому? Подобається вам ваша робота? Якщо ні, тоді чому? Часто ви жалієте себе? Якщо так, тоді чому? Заздрите ви тим, хто перевершив вас? Чому ви надаєте більше часу думкам про успіх або про невдачу? Що відбувається з вашою впевненістю в собі, з віком? Вона росте або уходить? Вмієте ви отримати цінні уроки із всіх помилок? Дозволяєте ви друзям і родичам вселяти вам неспокій? Якщо так, тоді чому? Буває, ви літаєте у хмарах або падаєте у глибину відчаю. Хто вас по-справжньому надихає? Чим сам?
Піддаєтесь ви негативному впливу або бентежить впливом, яким ви можете уникнути. Не властив вам недбалість у зовнішньому вигляді? Якщо так, тоді коли вона проявиться і чому? Вмієте ви топити неприємності у справах? Можете ви зайнятися чимось так сильно, щоб не думати про погане? Можете ви називати себе безхребетним слабаком, тому що дозволяєте іншим нав'язувати вам особистий образ думок. Не нехтуйте ви внутрішнім очищенням. Не доводьте ви себе до такого стану, коли інтоксикація провокує вас, щоб дратуватись і відбуватись зрив гніву. Часто ви дратуєтесь по приводам. Можна було не допустити. Чому ви терпите подібне положення справ? Приймаєте ви спиртне, наркотики або нікотин, щоб заспокоїти нерви? Якщо так, тоді чому не намагаєтесь використати силу волі у подібних ситуаціях? Пилить вас хто-небудь? Якщо так, тоді по якій причині? Є у вас конкретна ціль життя? Якщо так, тоді яка вона? Які плани її досягнення? Властив вам 6 основних страхів? Якщо так, тоді які саме? Є у вас спосіб захиститись від негативних впливів оточуючих? Хто із знайомих більше всіх вас стимулює, більше всіх вас напружує, більше всіх вас бентежить, більше всіх вам допомагає? Що турбує вас більше всього? Чому ви це терпите? Коли оточуючі дають вам непрохані поради, ви приймаєте їх відразу або спочатку аналізуєте мотиви? Чого ви бажаєте більше всього? Як хочете цього досягнути? Готові підкорити цьому бажанню всіх інших? Скільки часу у день ви приділяєте роботі по досягненню цього бажання? Часто ви міняєте точку зору? Якщо так, тоді чому? Властиво вам закінчити все почати? Легко ви піддаєтесь очарованістю, посадою, статусом, чемною ступінню або багатством? Властиве вам думати або говорити, що думають про вас інші? Властиво вам оцінити по їх соціальне або фінансовому положенню? Кого ви вважаєте величним із тих, хто зараз живуть? У чому ця людина перевершує вас? Скільки часу ви посвятив вивченню даних питань і надали відповіді на всі питання, потребують не менше одного дня? Якщо ви відповіли на ці запитання чесно і відкрито, тоді вже знаєте про себе більше, ніж основна більшість людей. Уважно вивчіть ці запитання. На протязі декількох місяців повертайте до них раз у неділю. І ви здивуєтесь тому, скільки важливо і цінного дізнаєтесь про себе. Просто відповідайте на ці запитання чесно та відкрито. Якщо ви не впевнені у відповіді на якесь із запитань, верніться до тих, хто добре вас знає і не має мотиву лестити вам. Спробуйте подивитись на себе їхніми очима. Цей досвід може просто бути дивовижним. Ви володієте повним контролем тільки над одним, і це ваші думки. І це саме значний і надихаючий факт із всіх відомих людству та відображає божественну природу. Божественна сила дозволяє керувати над власною долею. Якщо ви зможете контролювати стан власного розуму, тоді вам не вдасться керувати нічим іншим. Якщо вам і потрібна якась безтурботність, проявіть її по відношенню матеріальної власності. Ваш розум – це ваше духовне багатство. Захищайте і використовуйте його обережно і з розумом. Його божественна величність цього заслуговує. І для цього вам дана сила волі. На жаль, немає юридичного захисту проти тих, хто свідомо або немислено відправляє розум інших людей негативним навіюванням. Такі дії потрібно карати суровим чином, тому що тим самим люди часто позбавляють інших всіх шансів на отримання того, що захищає закон. Люди з негативним настроєм намагалися переконати Томаса Едісона, що він не зможе створити машину, яка може записувати і відтворювати людський голос. Тому що ніхто іще не створив подібної машини. Едісон їм не вірив. Він знав, що його розум зможе створити все, у що зможе повірити. І це знання підняло великого Едісона над загальною більшістю людей. Люди з негативним настроєм Вулворту говорили, що він роззорець, створивши магазин, де все буде продаватись по 5 і 10 центів. Він їм не вірив. Він знав, що зможе зробити все, що хоче, якщо щиро вірити у свої плани. Він наполегливо протистояв негативним уявленням інших людей
і зумів зробити великий статок вище $100 мільйонів. Люди з негативним настроєм говорили Джорджу Вашингтону, що боротися проти Британської імперії марно, але він використав своє божественне право вірити. І ця книга була опублікована в Україні під шаною зірково-смугасним прапором, а ім'я лорду Корнеліуса давним-давно забуте. Ті, хто не вірив, коли Генрі Форд випробував свій перший незграбний автомобіль на вулицях Дейтройту, деякі говорили, що це абсолютно непрактична річ. Інші стверджували, що ніхто не стане платити за це. Форд казав: "Я заповню планету надійними автомобілями". І він це зробив. Він довірився власному здоровому сенсу і зумів зробити статок, значно вище всього, чого зумів досягти 5 поколінь його нащадків. Ми постійно пам'ятаємо Генрі Форда, тому що він є особою, дивовижний приклад показує, що може досягти людини, який має власну точку зору і вмінням контролювати стан розуму. Його життя переконує нас, що шанс є завжди і у вас. Форд міг сказати: "У мене немає шансів", але він створив можливість, підкріпив її наполегливістю, став багатим. Контроль розуму – це результат самодисципліни і звички. Контролюйте свій розум, або він буде контролювати вас. Компромісу бути не може. Саме практичний метод контролю розуму – це звичка ставити перед ним конкретні цілі, підкріплені конкретними планами. Вивчіть життя людей, які досягли значного успіху, і зрозуміти, що вони впевнено контролювали власний розум. Більше того, він направив свій розум на досягнення конкретних цілей. Без цього контролю успіху неможливо. Виправдовуєте ви себе? Люди, які не досягли успіху, мають щось спільне. Вони точно знають всі причини невдач. Завжди можуть розказати, що їм не вдалося нічого досягти. Деякі відмовки розумні, а деякі навіть підтверджені фактами. Але відмовки ще нікому не допомагали отримати гроші. Світ хоче знати тільки одне. Вам вдалося досягти успіху? А зібрав самі поширені відмовки. Читаючи цей список, загляньте у власну душу. Подумайте, які з тих відмовок ви застосовуєте у житті і у вашій поведінці. І зрозумійте, що філософія, яка написана, робить всі ці відмовки безглуздими. Якщо тільки у мене була дружина і сім'я, якщо тільки у мене був брат, якщо тільки у мене були гроші, якщо тільки у мене була гарна освіта, якщо тільки зміг отримати роботу, якщо тільки у мене було гарне здоров'я, якщо тільки у мене був час, якщо тільки були кращі часи, якщо тільки оточуючі мене розуміли, що тільки умови були іншими, що тільки я міг почати життя заново, що тільки я не боявся того, що скажуть вони, що тільки мені надали шанс, що тільки оточуючі нічого не мали проти мене, що тільки нічого мені не заважало, що тільки я був молодший, і що тільки я міг робити те, що хочу, і що тільки я народився багатим, і що тільки я був знайомий з потрібними людьми, що тільки у мене був талант, як і у інших, і що тільки я був наполегливим, і що тільки я використав втрачені можливості, що тільки оточення не діяли мені на нерви, що тільки мені не потрібно було займатися дітьми, що тільки я міг економити гроші, що тільки керівник цінив мене, що тільки хтось міг допомогти мені, що тільки сім'я розуміла мене, що тільки я жив у великому місті, що тільки я міг почати, що тільки я був вільний, що тільки я володів сильним характером, що тільки я не був таким товстим, що тільки про мої таланти хтось дізнався, що тільки мені вдалося трохи перепочити, що тільки я зумів вибратись із боргів, що тільки мені вдалося, що тільки я знав як, що тільки у мене було стільки проблем, що тільки я вдало одружився, що тільки оточуючі не були такими дурними, що тільки мої родичі не були такими занудами, якщо тільки я був більш впевнений у собі, що тільки вдача не відвернулася від мене, що тільки я народився під щасливою зіркою, що тільки наше життя не було надано один раз, було і назавжди. Якщо тільки мені не доводилось стільки працювати, що тільки я не втратив свої гроші, що тільки я жив у іншому районі, що тільки у мене не було минулого, що тільки я працював на себе,
що тільки оточуючи прислуховувались до мене, що тільки і це саме головне із всіх. Якщо мені вистачило сміливості побачити себе таким, яким я є. Тоді я побачив свої недоліки і виправив їх. І тоді у мене була можливість вилучити урок із своїх помилок і навчитися на досвіді інших. Розумів, у чому мої недоліки і яким може бути моє життя, і що я більше часу витрачав на аналіз тих недоліків, чим на пошук виправдань я зміг змінитися. Пошуки виправдань власних невдач давно закінчилися у наших сучасних людей. Звичка ця стара як світ, але абсолютно згубна для успіху. Чому люди так прив'язані до цих виправдань? Відповідь очевидна. Вони захищають власні виправдання, тому що самі їх і створюють. Виправдання – дитя нашого уявлення, а людина властиво захищати своїх синів навіть мислення. Пошуки виправдань – глибоко укорінна звичка, а боротися із звичкою тяжко, особливо якщо вони виправдовують наші дії. Платон дуже точно сказав, перша і головна перемога – це перемога над собою. Для мене завжди було загадок, говорив Альберт Хаббард. Чому люди стільки часу витрачають на самообман, придумуючи виправдання власним слабкостям? Якщо вони використають цей час інакше, тоді, можливо, позбавились від тих слабкостей і виправдань не потребували. Хочу, щоб пам'ятали. І ще один відомий вираз. Життя – це шахівниця, а супротивником вашим є час. Що ви засумніваєтесь черговим кроком і не зробите відповідних дій, час зітре ваші фігури із шахівниці і граєте із супротивника, який не терпить нерішучості. Раніше ви могли знайти логічне пояснення, чому життя не дає вам того, про що ви просите. Але сьогодні це пояснення безглузде, тому що ви володієте ключем, який може відкрити ворота, який відкриє доступ до великого багатства у конкретній формі. Використати цей ключ можна безкарно, але за недооцінку ви заплатите. І ця ціна невдача. Тих, хто користується ключем, очікує велика нагорода. Це нагорода задоволення, яке відчуває кожен, хто переміг себе і змусив життя заплатити повністю. Більш конкретно ви зможете попрацювати по самоаналізу на моєму телеграм-каналі. Ссылку залишу під відео. Нагорода ця коштує наших зусиль. Почнемо ж. Ви готові впевнитись в інформацію, яку отримали? Підведемо підсумки по другій частині по роботі зі страхами. Ретельно проаналізуйте себе. Свідомо йдіть до суспільства тих, хто змушує вас думати і діяти самостійно. Пам'ятайте, що ви володієте ключем, яким зможете відкрити ворота, які ведуть до великого багатства життя. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами був Олег Грива. До наступних відео.